Давайте будемо відвертими. Усі живуть в такому, знаєте, швидкоплинному ритмі. Сюди не встиг, о Боже, стрес, панічні атаки виявляються. І що ж робити? А що ми робимо? А ми відкриваємо телефон і поїхали. Дивимося інформацію. І також, згідно з розробки Facebook, інформація ніколи не закінчується. І це спеціально зробили для того, щоб ми більше і більше її поглинали. Але є один важливий нюанс. Наш мозок то втомлюється. Так от, сьогодні поговоримо про те, як же ж зробити так, щоб він не перевтомився. Так, і в цьому питанні нам допоможе розібратися наш сьогоднішній ранковий експерт Андрій Гук, лікар-нейрохірург, онколог, завідувач відділенням ендоскопічної нейрохірургії Рамаданова, кандидат медичних наук, громадський діяч. Доброго ранку. Доброго ранку. Дякую, доброго вам, ранку. Що ви завітали, тому що навіть по собі з Максимом замічаємо, що інколи перевтомлюється мозок і не хоче взагалі сприймати інформацію. Чи можемо ми на першому етапі нашого інтерв'ю розібратися взагалі, що таке перевтома, як вона проявляється? Так, звичайно, дуже актуальна тема, тому що, як сказав Макс, ми живемо в час інформатизації, діджиталізації. Угу. Вона зараз дійшла до кожного, навіть до тих, хто ніколи не думав, що десь там бабуся наша, ви знаєте, в глухому селі, ви знаєте, що зараз вже інтернет і там, і я бачу, що вже до нас приходять пацієнти, дуже інформовані. Кажу, звідки ви це знаєте? Mm-hmm. Вони кажуть, слухайте, ви в інтернеті почитали? Ми перед тим, як йти до вас, от голова болить, перевтомилися. І, як правило, дуже багато такі симптоми. Це дійсно перевтоми, коли людина починає відчуває себе дискомфортно. Перший симптом – це людина себе не почуває комфортно. От зранку встала, нібито відпочила, а вона перевтомлена вже. Тому що, звичайно, що дехто там до другої години сидів, ще новин дивився, або в Телеграмі переписувався, знову ж тіктоці і так далі. Тому перше – це дискомфорт. А дискомфорт від цього, взагалі, це не секрет, я, можливо, скажу банальну річ, але дуже багато хвороб – це хвороби, пов'язані з тим, що є дерегуляція в організмі, тобто наша нервова система не справляється ні з стресами, ні з тим навантаженням, яким є. І від того вже по такій цепочці через ендокринну систему, через всі гуморальні зв'язки йде порушення різних органів. Так що, дійсно, як це, в здоровому тілі здоровий дух, але з другого боку, щоб це тіло було здорове, треба, щоб був здоровий мозок. Угу. Здоровий мозок може тільки тоді бути, коли ви дозуєте, перше дозувати цю інформацію. Ви знаєте, що зараз вже на рівні Євросоюзу говорять про те, що вводити певні обмеження для користування гаджетів, особливо молодим людям, для того, щоб їх не привантажувати. А по-друге, це міняти часто свою активність. Mm-hmm. Мається на увазі обов'язково фізичну активність, обов'язково більше часу старатися проводити все-таки в спілкуванні, в живому спілкуванні, в онлайн-спілкуванні, якщо є певні обмеження. Тому що саме краще, що розвантажує мозок, це емоції, позитивні емоції. Mm-hmm. Отримати позитивні емоції. От ми якось, в кого була, коли остання позитивна емоція? Наприклад, мабуть, ви зі мною згодитесь, що коли ви щось зробили комусь, так, або комусь щось подарували. Такий альтруїзм. Mm-hmm. Щось зробили, а людина подякувала, щиро сказала, слухай, мені це треба, дякую, ти мене підвіз там, ти мені, щось будь-які дрібниці, які допомагають. Тому, якщо ви відчуваєте себе втомлено, якщо ви відчуваєте себе дратливими, і якщо ви відчуваєте в те, що вам або вже ви після нічного сну встаєте і ви вже втомлені, значить це перша симптом про те, що перевтомився мозок. Mm-hmm. І для цього дійсно, це знову ж таки не секрет, а що таке наші очі? Mm-hmm. Очі – це частина нашого мозку на периферії. Тобто це частина фактично нашого мозку. Тобто, якщо втомлюються очі, буде втомлюватися мозок. Абсолютно. Mm-hmm. Абсолютно. Тому від того залежить, на якому робочому місці ви працюєте, яке у вас облаштування робочого місця, чи приємно вашому оку. Має бути, знаєте, комфортно не тільки ментально, не тільки фізично, але і естетично. Це дуже важливо, чому так багато зараз приділяють увагу теж дизайну. І навіть, ви знаєте, розробки, наприклад, особливо Японія в цьому славиться, розробка робочого місця – дуже важливий елемент для того, щоб працювати, де в якійсь там скринці, зашорені з перегородками. І ще дуже важливо
Звичайно, що правильне харчування. Андрій, а дозвольте уточню. Так. Ми з вами говорили про очі, і коли, от знаєте, фізичний стан начебто і нормальний, а важка голова. Це каже про те, що мозок перевтомився, чи це, можливо, інші? Ну, перш за все, треба дивитися на стан загального організму і, як мінімум, перевіряти артеріальний тиск. Держачі, що у нас багато молоді, це дуже радію, що у нас в Україні багато молоді, але в старий раз для того і придумали таку систему, я був теж біля витоків цієї системи, щоб був родинний лікар або сімейний лікар. І от до сімейного лікаря хоча б раз на рік треба прийти для того, щоб не пропустити той момент, коли у вас почалося, наприклад, підвищення артеріального тиску, а ви цього не знали. Ну, емоції, вони не завжди організм справляється. Тобто, якщо артеріальний тиск в нормі, якщо в нормі показники крові, а це за такими канонами людина хоча б раз в рік, ну, я не кажу, що там з молоду, але після 20 років хоча б раз в рік проводить чекап. Да. І якщо все в порядку, значить тоді попрацюйте над своїм режимом дня і дійсно не перевтомлюйтесь тим, що ну, наприклад, 2, 3, 4, 5 годин за комп'ютером сидіти, можна якось розділити. 2 години, потім перерву півгодини, зробити щось інше, в кінці кінців прочитати книжку. Всі забули, що є такі, на жаль, книжки, так. Як читання книжки. Повірте мені, ну, я трошки старший за вас, але я пам'ятаю той період, коли я якби прийшов, коли не було гаджетів. Тобто у мене перший мобільний телефон з'явився в 99-му році. Ну, 99-го року їх не було. Не було гаджетів. Я пам'ятаю перші комп'ютери, на яких ви елементарні тільки функції використовували. Зараз це все набагато складніше, і це класно, світ розривається. Але ви знаєте, дуже отримую велике задоволення і вам раджу час від часу почитати, звичайно. А правда, що кажуть, коли ти читаєш звичайну книгу, не з телефону там чи з електронної книги, мозок відпочиває? Так, це правда. Чому? Тому що, по-перше, є сприйняття того, що це покладено кимось, це покладена якась праця, це хтось написав, а не просто залив там в ту чи іншу програму. І по-друге, все-таки, як би не робили, як співробітники любих компаній не рекламували свої гаджети, вони все-таки мають більш шкідливий вплив, ніж просто читання книг. Напружуються очі весь час, так? Ну, на рахунок напружує. Весь час йде світловий потік, який весь час подразнює око. А ось момент того, що ви сказали, потрібно, щоб був спорт у житті все ж таки. А це колись люди займаються спортом. Мозок відмикається, він якось відпочиває? Так, от дивіться, різні мозок так створений, що чому важливо, щоб дійсно хоча б 5 годин було сну, тому що в той час мозок переключається, він певні нейрони відключаються, ті, які працюють довготривало, покращується пам'ять. Тому що те, що потрібно, трансформується таким чином, що залишається. Тому що, наприклад, чому іноді, знаєте, навіть з колегами ми говоримо, що ти що не спав, чого ти тупиш? Так, класика жанру. Так, тупити, тому що людина не спала, все, пам'ять, вже певні когнітивні нюанси. І тому, але от коли людина переключається на фізичну працю, або, чому кажуть, чому так популярні були в Радянському Союзі дачі? Тому що людина йшла і суботу, неділю займалася тільки фізичним грубим працею і не думала, ну, особливо, ви знаєте, дачі були популярні в тих професій, актори, там, науковці, так. Хто весь час думає. Так. Чому? Тому що, щоб людина переключалася. Тому що за це відповідають інші. Оце ви зараз сказали про огород, і одразу згадала, як оце коли полиш в дитинстві полола, заспокоїлася взагалі, ні про що не думала. А ось цікавий момент, якщо ми кажемо про тренування взагалі, чи є якісь тренування для мозку, щоб він все ж таки якось теж там прокачувався у нас? Так, це таке спірне питання, чому ж з одного боку ми кажемо не перевантажувати мозок, а з другого боку ми кажемо про те, що треба тренувати і пам'ять тренується. Чому і є такі дослідження, доведена їх ефективність, доведена їх легітимність про те, що розв'язування кросвордів, запам'ятовування певних можливо, сюжетів, віршів, сюжетів, віршів, споглядання на мистецтво. А сюжетів, вибачте, це що? Сюжетів, ну, люди, які, ну, перегляд телебачення, наприклад, і ми бачимо якісь серіали.
Так само їх, звичайно, багато критикують за те, що стільки часу забирають, але серіали на самому... Я думала, це навпаки, ні, забуваємо за непотрібну інформацію. Серіали якраз дають можливість дещо в іншому вимірі подивитися на те, що відбувається. І якби такий досвід людини, тому що не все, що проходить в нашому з вами житті, інколи дивишся в серіалі, а виявляється, що буває по-іншому. Так. Так що це теж другий вимір, дуже цікавий. Ну і нарешті таке тренування, як оскільки я б сказав про те, що дійсно очі – це частина мозку наша, але винесена на периферію, так, вперед. Теж вправи для очей, і, тому що чому, наприклад, в нашій еволюції зроблено так, що очі можуть рухатися дуже в багатьох відносинах, це було зв'язано з безпекою, тому що людині треба було виживати, вона жила серед звірів. А зараз цього нема, і тому дійсно дуже багато очних хвороб пов'язано з тим, що люди якби забувають про те, що треба робити вправи, а ці вправи дуже прості, треба дивитися на дальні предмети, на ближні предмети, вліво, вправо, вверх, вниз, крутити по, наскільки вдається, по годинковій стрілці, потім протигодинкової стрілки. І таким чином м'язи ока, вони отримують певне тренування і втомлюються потім, коли ви, коли займаєтесь. Ну, це легше, наприклад, тим, хто, в кого очі – це їхня робота. Пілоти, водії, лікарі. Тож нам приходиться багато працювати з очима, тим більше, що ми використовуємо для наших операцій мікрохірургічну техніку, ендоскопічну техніку. Це все теж дуже така диджиталізація, гаджеталізація пройшла дуже серйозно. Тому все-таки я би радив більш частіше змінювати і в тому числі роботу чередувати, кажуть, що от в українців там, або в людей, або ще в когось в Європі дуже багато вихідних. Ну, це виправдано, тому що інколи в суботу-неділю не вдається відновитися, особливо, якщо це пов'язано з професією, і субота або неділя робоча. Я думаю, що і ви теж по суботу-неділям підпочивати. Ну, не без того. Не без того. Тому є певні вихідні, довші вихідні, менші вихідні, коли треба просто змінити обстановку, я б сказав так. І взагалі бажано навіть змінити ареол свого перебування, кудись виїхати на 2-3 дні. Це прекрасно. Це знаєш, хочеться... така порада від лікаря. Це вже 100% треба робити. А нам легше, тому що ми зараз, після того, коли дійсно Україна стала відкрита, і кордони стали відкриті, і з'явився безвіз, ми дуже часто, мінімум 2-3, а то й 4 рази на рік виїжджаємо там на тиждень по всьому світу, збираємося в різних куточках світу, змінюємося досвідом. Ну, і це якби грає свій теж позитивну роль. Так, я вже, ви знаєте, після нашої розмови розумію, що треба відпочивати, вже квитки буду зараз бронювати. Так, тим більше квитки зараз, якщо ви забронюєте за якийсь певний період, це дешевше, ніж їздити до Львова. Так, ви мене зараз штовхаєте на злочин, прямо тут бронювати. Слухай, це вже, я кажу, лікар прописав, розумієш? Так, і тим паче це ж важливо. Хочеться уточнити у вас. Ну от, варто визнати, ми все-таки, як не крути, живемо в досить такому швидкоплинному ритмі. І чи є якась техніка, яка може допомогти, ну там, наприклад, нам після ефіру розслабитися? Або людині, яка там працює, ну я не знаю, в лабораторії, фізик? Ну, знову ж таки, спорт. Спорт – це не забагато багато часу. Ви можете дійсно десь собі обладнати невелике місце для цього і займатися різними справами, які можна назвати легка фізична вправа. Тому я би пропонував друге – це дійсно музика. Музика і мистецтво. Ви можете послухати музику, тому що, знову ж таки, коли ви слухаєте музику, зовсім інша ділянка мозку відповідає за це. Добре, а якщо ну, давайте припустимо таку ситуацію, що якщо, наприклад, у людини ну, немає можливості зараз на робочому місці зробити якусь зарядочку, як вона може там хоча б на хвилин 10-5 розвантажити свій мозок, щоб покращити продуктивність, зберегти хоча б її? Помедитувати. Тобто це, от, наприклад, давайте на практиці. Да. Я знімаю окуляри, я закриваю очі, просто сиджу, відкладаю телефон і все. І уявляєте себе десь в альпійських горах. Боже, як це чудово. Да, от уявіть собі, що ви в Альпійських горах, вам може хтось допомогти включити вентилятор, легкий
Рець кидує. Також хочеться уточнити, дуже сподобалося, що ви сказали саме про музику, і нам у школі розказували, що саме класична музика, вона з позитивом впливає на наш мозок. Це правда? Чи... Це правда, але разом з тим піти з друзями і відірватися на дискотеці, це теж дуже добре. Угу. Можливо, буде певна перезагрузка, звичайно, щоб не зловживати алкоголем, це обов'язково, тому після того буде дуже, дуже тяжко від цього відходити. Я маю на увазі, що, і знову ж таки, залежить індивідуально від людини. Комусь навіть іноді подобається бути самотнім певний час, це треба, а хтось не може бути і завжди шукає компанію. Це індивідуально. Я зрозумів. І останнє таке маленьке уточнення. От якщо ми, наприклад, розуміємо у повсякденному житті, що ми ходимо одним і тим же маршрутом, так, і начебто вже якби і стаєш на роботу улюблену, а вже так бісить іти. Чи варто змінювати маршрут, щоб наш мозок трішки по-інакшому дивився? Хороше питання. Я би сказав так, що кожен раз, йдучи на роботу, людина має, мабуть, перед тим трошки помедитувати. Дивіться, каже. Я колись сміявся дуже з одної тези, каже, ну що люди невдячні. Вони встають зранку і кажуть, що господи, зранку треба вставати і треба йти на роботу. Ну, перше, вже супер, що ви встали. Так. По-друге, супер, що ви йдете на роботу. А якщо ви йдете на роботу, значить ця робота вам подобається. Тому що якщо вам не подобалось, ви би не йшли на роботу. Так що позитивне мислення і з думкою про те, що дуже цікаво, наприклад, якщо ви йдете на роботу, можна за цей час послухати якусь класичну мелодію, кожен раз іншу. Тому що рекомендувати вам йти на 20 або 30 хвилин чи по іншому маршруту, я думаю, що це не дуже... На любителя. Так, це на любителя. Хоча ідея непогана. Я зрозумів. Дякую. А знаєте, у мене на завершення таке теж назріло запитання про те, що от буває, люди кажуть, от кожен день наче схоже на минулий. Це прокаже... Ну, так, знаєте, день сурка, бо кажуть, я гублюся у днях, коли я це робив. Тобто, це перевтома, і як з цим боротися? Я думаю, що тут такого рецепту, як такого, немає. Але розумію, про що ви говорите. Мабуть, треба знову ж таки, я би сказав, в кінці кожного дня, це теж один такий лайфхак, треба маленький такий підсумок робити. Ага. От чим цей день відрізнявся, від кого я іншого зустрів? Бо які більші емоції були? У вас, я думаю, теж кожен день якісь емоції. О, так. І думати про те, що, можливо, щось було таке, що би я не хотів зробити, а зроблю це завтра або післязавтра. Знову ж таки, я, крім іншого, ще і ротаріст. Ротарі – це така організація, благодійна організація, яка допомагає всьому світі. І повірте, що в нас дуже от є цікавих проєктів, і кожен долучається до того, що десь комусь щось допомагає. Жаль, є такі дуже некошторисні можливості людей просто допомогти чимось, а воно цінується надовго. Будемо сказати, що побільше робимо добра, я думаю, що і настрій буде, і мозок буде менше втомлений. Клас. Мені здається, це зараз фінальна була точка нашого інтерв'ю. Щоб не перевтомлювався наш з вами мозок, потрібно робити більше добра. І все ж таки давати собі трішки відпочивати. Ну і все. Дякую за перегляд. І щоб бути в курсі актуальних подій, варто підписатися на YouTube-канал «Правда тут». А ще обов'язково не забувайте залишати свої коментарі, ставити свої вподобайки і казати нам, чого б вам хотілося побачити ще в ефірі. Ми будемо старатися для вас.